Хочу всім повідомити, що комунальне підприємство в середу повністю погасить борг по заробітній платі, це близько 26 мільйонів гривень. Погашення боргу заробітної плати здійснюється за рахунок коштів бюджету. Відповідне рішення було прийнято Одеською міською радою 12 червня. Підприємству виділено кошти в сумі 142,8 мільйонів гривень. Цих коштів вистачає для того, щоб підприємство забезпечило першочергові потреби фінансування, це виплата заробітної плати та сплата енергоносіїв на період до початку наступного опалювального сезону. Підприємство на цей час активно готується до опалювального сезону 2019-2020 років. Завершено перший етап гідравлічних випробувань. Станом на сьогодні з понад 580 пошкоджень вже усунуто близько 75%, залишок – це 150 пошкоджень. Підприємство готується до проведення другого етапу. Таким чином триває підготовка до наступного опалювального сезону. Жодних якихось питань щодо можливого зриву не розглядається взагалі, тобто підприємство готується у повному обсязі до наступного опалювального сезону. Щодо заробітної плати, як я сказав, повністю борг буде погашено завтра, в середу, відповідні кошти вже виділені, таким чином підприємство працює. Також хочу звернути увагу наших абонентів, на цей час рівень розрахунків в цілому по підприємству за спожиту теплову енергію складає близько 95%, разом з тим рівень розрахунків населення складає 85%. Цього рівня розрахунків недостатньо для того, щоб підприємство мало змогу забезпечити фінансову потребу в закупівлі матеріалів та обладнання. Тому переконливо звертаємося до наших абонентів з переконливим проханням сплатити за спожиті послуги, погасити борги. На сьогодні загальна сума боргу складає близько 450 мільйонів гривень. Тому звертаємося до вас з переконливим проханням здійснити погашення накопичного боргу за послуги з теплопостачання.